Надія Жигалкіна, жителька Воскресенська, на такому святі вперше. Жінка розповідає, як у її сім'ї проводжають зиму. В середу у нас є, ну, російською мовою називають тющини бліни, да? От зять приїжджає зі своєю сім'єю, ми печемо блінчики. Сьогодні вже я напекла млинців, значить, у мене з творогом, з грибами, з шпінатом, такі зелененькі. Да. Внучок полюбляє з медом, сметанкою. І дуже смачні млинці, без начинки, але просто із вершковим маслом. Його розтоплюють, і оцей млинчик тоді вмачати в це масло дуже і дуже. Першими на сцену виходять козацький гурт «Степові вовки». Це називається козацький герц. Раніше так козаки представляли один одному свої вміння, але в цьому разі ми вирішили показати свої вміння жителям нашого селища. Тобто це були бої на шаблях, рукопашний бій, також була акробатика та різні види козацького бою. Готується до виступу вокальний творчий ветеранський колектив «Хвилі Інгулу». Хай добро вам, люди, прибудеться, і весна привітно сміхається. Колектив приїхав на свято з Калинівки Вітовського району. Існує 13 років. Спочатку він називався «Ветеран», потім «Ветеран і я», зараз «Хвилі Інгулу». На честь річки Інгул, яка протікає біля села Калинівка. Староста колективу Антоніна Мурга розповідає, як готувалися до свята. В нашому селі, якщо взяти, у нас навіть немає будинку культури. У нас є музична школа. Ми ходимо туди, займаємося зранку, наш хоровий колектив приходить зранку, займаємося, а після 12-ї приходять уже займатися діти, тому що вона взагалі це музична дитяча була школа. Готувалися ми місяць десь, мабуть, тому що ну, це ж таке свято, вроді як серйозне. Варенички. Гей на масляну пісня наша перша буде. Потім «А мій милий вареничків хоче». І потім ще в нас одна буде пісня жартівлива. Зяття вибирала. На території Воскресенського клубу розгорнувся ярмарок. Людмила Зражевська, місцева майстриня, виготовляє прикраси для дівчат. На свято принесла частину. Ці бантики жовто-блакитні символізують український прапор. Нині в нас дуже актуальним є ці кольори. Вони, мабуть, найгарніші, найулюбленіші. Гости свята безкоштовно пригощають традиційними млинцями з сиром, голубцями, салом тощо. Всі троє готували. Давайте голубці. Домашні. Все домашні. Корови свої, молоко, сир, все з городу, все своє. Пригощали усіх охочих і козацьким кулішем. Готує кашу Павло Риколенко. Це те, що козаки варили в поході завжди. Бувають різні куліші, бувають бідний куліш, буває багатий куліш. У нас буде по-багатому. Це буде і сало, і м'ясо, і підчеревок, зажарочка, морква, цибуля. І обов'язково, щоб пшено було. Олександр Шаповалов, голова Воскресенської селищної ради, говорить, свято Маслениці влаштовують з 2017 року. Сьогодні з'їхалися з усіх населених пунктів нашої Воскресенської об'єднаної громади села Калинівка, села Пересадівка, селище Воскресенська, Згорохівка. Наші артисти, які сьогодні об'єдналися, і ми вже традиційно даємо концерти. На сьогоднішній день кожен населений пункт представляє свою традиційне своє блюдо, як то кажучи. Сьогодні безкоштовно частують і млинцями, і варениками, і голубцями. Тобто люди відпочивають морально. Ну, ми шануємо наші українські традиції. Традиційним завершенням гулянь стало спалення пудала морени, що символізує проводи холодів та народження весни і нового життя. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.